Вас вітає заклад дошкільної освіти номер 18 міста Умані «Дзвіночок». Наш дошкільний заклад є міським опорним центром з питання гуманізації освітнього процесу за ідеями Василя Олександровича Сухомлинського. Враховуючи погляди видатного педагога-гуманіста, ми перетворили дитячий садок у школу радості для дітей зі своїми традиціями, звичаями, високим рівнем культури. Ми створили в закладі атмосферу свята, казки, радості для дітей, щоб кожна дитина почувала себе комфортно, захищено, як удома. В закладі започатковано щорічний конкурс «Дитячий садок моєї мрії», основна мета якого – створити розвивальне середовище з вторинним використанням матеріалів, що відповідає ідеям сталого розвитку. Він проходить в два етапи. Перший етап – конкурс макетів. Другий – втілення проєктів на території закладу. На кожному ігровому майданчику ми створили осередки – природознавчий, дослідницький майданчик, куточок лісу, куточок краси, клумби, рабатки, альпійські гірки, сонячна галявина, ромашкове поле, фонтан, метеомайданчик, сонячний годинник, художній – куточок казки на кожній ігровій ділянці. Етнографічний – млин, криниця, світлиця, лелечене гніздо, плетені тиночки, місточки, вулик. Спортивний – гойдалки, каруселі, ліани, колоди, лави та гірки. Ігровий осередок – пісочниці, міні-басейн, корабель, машинки, потяги. Пізнавальний – павільйони з інтегрованими картинами та сенсорними дидактичними завданнями. Відпочинку та зняття емоційної напруги. Куточок усамітнення мрій. Різноманітність об'єктів споглядання та милування дає можливість проводити щоденні спостереження у формі подорожей до джерела живої думки, перетворивши їх на цікаву гру, а процес пізнання – у щоденну радість відкриття. Унікальність їх в тому, що вони дають багатющу базу для дослідження та розкривають завдання сталого розвитку в екологічному, економічному, соціальному напрямку. Ці подорожі включають в себе ігрові та проблемні ситуації, художнє слово, милування, етюди емоційних настроїв, психогімнастику, вправи на емпатію, піктограми, пальчикові ігри, словотворення, пошуково-дослідницьку діяльність, ігри з елементами ТРВЗ, роботу в індивідуальних календарях природи, під час якої діти вчаться схематично відображати явища навколишньої дійсності. Так народжуються цілі схематизовані казочки – та творчі розповіді, які можуть читати інші діти. Дописемний період стає писемним. Оформлено збірочку у кожній казці «Мудрості перлина». В нашому закладі велика увага приділяється святам та розвагам, більшість з яких проводяться методом проекту задуму. День дорослішання, барви осені, посвята в козачата, надія України, новорічна казка, різдвяна зірка, як зима з весною змагалась, кицин дім, великодній кошик, день матері, день гумору, ігри патріотів, летіть журавлята, у пошуках скарбів, поклик джунглів. Ці свята об'єднують всіх педагогів, вихованців та батьків у єдиний творчий порив. Наші вихованці є активними учасниками та лауреатами всеукраїнських конкурсів. Ноосфер Спеш Арт Челлендж, нова обкладинка улюбленої книжки журналу «Джміль», мистецького проєкту Спеш оф Арт, міського вокально-хореографічного «Уманські дзвіночки», художньо-естетичного «Чарівні фарби», «Талановиті пальчики», «Діти Умані за мир»,
фізкультурно-оздоровчого фестивалю «Малі Олімпійські ігри». Ми виховуємо у дітей творче мислення, командний дух, волю до перемоги, віру у власні сили. Ми постійно дбаємо про підвищення інтересу до дошкільної освіти та піднімаємо престижність закладу, висвітлюючи освітню діяльність на платформі «Всеосвіта» та в соціальних мережах. Сторінка «Дзвіночок Умань» у Фейсбуці налічує понад 5600 підписників. Ютуб-канал «Дзвіночок ДНЗ номер 18 міста Умань» має 1200 підписників та понад 153 відеоролика. Кадри вирішують все. І якими б новітніми, прогресивними, інноваційними не були програми, саме від особистості вихователя залежить успішність дитини. Педагоги закладу постійно друкуються у фахових виданнях «Дошкільне виховання», «Палітра педагога», «Методична скарбничка вихователя». Визнані переможцями конкурсу освітніх технологій 2020 року за версією журналу «Дошкільне виховання». Творча група педагогів зайняла друге місце у конкурсі «Кращий електронний посібник», оголошеного комунальним навчальним закладом Черкаського обласного інституту після дипломної освіти педагогічних працівників з цифровим ресурсом «Філософія для дітей» за творами Василя Олександровича Сухомлинського.